Кури Шабатури, якби мені... Вони вам сюди зразу перешлють на нову пошту, бо вони забули положити. Так, да, я знаю. Він яйце положив, воно висиділо. Яка доля того яйця? Тут вопросів дуже багато. Треба батьківське поголів'я прививати, щоб не було кокцидіозу, не було того, не було того. О, понімаєте? Да. Воно виросло. 7 днів воно живе за рахунок жовточка, понімаєте? Да. А тоді тільки раз і здохло, бля. Знаємо. Чи що, питаємося одразу, батьківське поголів'я є чи немає? Бо є такі умільці, продають. А ми все, дивіться, зняли курчат, показали людям. Ось просто, щоб їдь курчата, зняли. 255 тисяч людей подивилось. Да, вихто. Серйозно? Я, правда, пересчитав, скільки там загибелі було, понімаєте? Пенсував. Все, швидко. Так, ципаків вигрузили, під ногами вапно, все по нормам, все чотенько. Погнали, покажемо вам. Все. У нас електроенергія то 400, то 500 тисяч, йолки-палки. Ну, у нас типу комбікормовий працює. Ми ж там викручує. Доброго. Розпустили, бачите, вже вони споконвіку. Да. Да, да. Перші 3 дні, тут і так, слава Богу, дивіться. Тут 56, 43, 26. Їх же ж на інкубаторі ніхто не відкидає, розумієте? Це їхній заробіток, розумієте? Вони кидають всі. А воно мусить відійти по-любому. Це і ставайте, так. Обов'язково, так. Да. Наш перший курятник, той, що ми виставляли, розпустили наших ципаків на все приміщення. Кайф. Так, друзі, ну що, дивіться, 16 березня, 20:34. Сьогодні віднялися, трошки показали, тому що сьогодні для нас така подія, що ми одночасно загружаємо 2 курятника і 12, і 16 тисяч голів. Тобто загалом 28 тисяч голів одного дня загрузили на 2 різні ферми. Культова подія, і я ж казав, що ми йдемо до того, щоб кожного дня загружати новий курятник, давати максимально якісну продукцію саме для вас, для наших клієнтів. Ну, як звичайно, будемо все знімати, показувати, розказувати, робити розіграші з кожного курятника. Ми будемо розігрувати певну кількість курей, від там 500 тисяч, 2000, в залежності від посадки на курнику. Ну що, слідкуємо, підписуємось, всіх раді бачити. Бережіть себе. Кури мої, кури, кури Шабатури, якби мені чоловік моєї натури, якби мені чоловік моєї натури.